Всі ми знаємо, що таке вітер, але знаємо чисто інтуїтивно, спираючись на свої відчуття. За означенням же вітер – це рух повітря із зони високого атмосферного тиску в зону низького атмосферного тиску, в горизонтальному або близькому до нього напрямку. Тому я наголошував на необхідності знання чергування поясів високого та низького тиску на Землі. Вітер утворюється, бо повітря з зони з високим тиском переміщується у зону з більш низьким. Чим більша різниця в значеннях атмосферного тиску, тим більша швидкість та сила вітру. Вітер характеризується швидкістю, силою і напрямку. Швидкість вітру вимірюють у метрах за секунду або в кілометрах за годину. Силу вітру визначають за тиском рухомого повітря на предмети. Її вимірюють у кілограмах на метр квадратний. Відсутність будь-яких ознак вітру називають штилем. Напрямок вітру визначають за положенням тієї сторони горизонту, звідки, а не куди, дме вітер. Для визначення напрямку та іноді швидкості вітру використовують такий прилад, як флюгер. Такий флюгер, як на малюнку, дозволяє показати саме напрямок вітру. Для визначення швидкості вітру використовують такий прилад, як анонометр. Часто на навігаційних картах можна знайти розу вітрів. Таку романтичну назву отримала спеціальна діаграма, яка відображає напрямки вітрів, які переважають у певній місцевості. Довжина її променів пропорційна повторюваності вітрів даного напрямку в цій місцевості. Роза вітрів особливо була потрібною мореплавцям у давнину, коли судна були парусними і вітер значною мірою впливав на просування подорожі. Тепер настав час поговорити про те, які ж взагалі бувають вітри. По-перше, вітри поділяються на два типи – постійні та змінні. Постійні вітри завжди дмуть в одному напрямку, а змінні, відповідно, періодично змінюють його. Перші постійні вітри – це пасати. Виникають між тропічним високим та екваторіальним низьким, поясами атмосферного тиску у північній та південній півкулях Землі. Завдяки обертанню земної кулі пасати у північній півкулі переміщуються з північного сходу на південний захід, а у південній півкулі – з південного сходу на північний захід. Західні вітри дмуть у помірних широтах. Західними їх назвали, тому що вони дмуть з заходу на схід. Є також місцеві вітри, які дмуть над порівняно невеликою територією і значно впливають на погоду у даній місцевості. До них відносяться бриз, фен, бора. Бриз – це змінний вітер, який дме з добовою періодичністю на узбережжі морів, великих озер і деяких великих річок. Він змінює свій напрямок двічі на день. Денний або морський бриз рухається від водної поверхні на суходіл, а нічний або ж береговий – з охолодженого узбережжя назад на водойму. Інші місцеві вітри – фен і бора – не змінюють свій напрямок. Фен – теплий і сухий вітер, що дме з гір у долини. При цьому він сильний та поривчастий. Він виникає, коли повітряні маси перевалюють через гори і з великою швидкістю буквально скочуються у долини. Фен можна зустріти на північній окраїні Альп або ж в їх передгір'ях над південним заходом Чорного моря, в Кутаїсі, Ташкенті, Гренландії, Китаї, Японії тощо. Зустрічають такий вітер і у скелястих горах Америки. Але індіанці прозвали його не феном. Вони називають цей вітер чинук – пожирач снігу. Тому що навесні, звалюючись з гір, чинук викликає випаровування снігу, залишаючи сухою землю та траву. До речі, назва побутового приладу фену пішла саме від назви цього вітру. Бора – це сильний, холодний, поривчастий вітер, що дме зі схилів гір до теплого моря або ж озера. Бора виникає переважно взимку, внаслідок великої різниці між барометричним тиском на суші високим і морем, де тиск нижчий. Найбільше відомі бора у Європі на березі Адріатичного моря. Механізм його утворення діє так, що холодний потік повітря, який рухається від суходолу до водойми, зустрічає на своєму шляху гору або височину. Перейшовши через неї, бора з великою силою обрушується на водойму, де тиск низький, що значно підвищує швидкість вітру. Мусон – це змінний вітер. Він змінює свій напрямок двічі на рік.
Взимку він дме із суходолу на океан, а влітку навпаки – з океану на суходіл. Мусонні вітри найкраще виражені на півдні та сході Азії, на півночі Індійського та заході Тихого океанів. Особливо потужним є азійський літній мусон. Він містить велику кількість вологи та тепла. З ним пов'язані рясні опади в тих краях. Окрім вітрів, в атмосфері є хмари. Та перед знайомством з ними нам необхідно розглянути декілька ключових означень. По-перше, випаровування. Це перехід води з рідкого стану в газоподібний. Випаровування над певною ділянкою земної поверхні триватиме доти, поки повітря досягне стану насичення водяною парою. Цей процес залежить від температури. Чим вона вища, тим більше водяної пари може вмістити в собі кожен кубічний метр повітря. Так ми поступово підійшли до наступного визначення. Вологість повітря – це міра, яка вказує на вміст водяної пари у повітрі. Вологість повітря буває абсолютна, яка показує кількість водяної пари, що міститься в повітрі у даний момент часу за даної температури, а буває відносна, тобто ступінь насичення повітря водяною парою, коли повітря стає перенасиченим, водяна пара переходить у рідкий або твердий стан. Цей процес називають конденсацією, і він є зворотним випаровуванням. Унаслідок згущення водяної пари в приземних шарах повітря утворюються тумани, а на певній висоті від поверхні землі – хмари. Туман утворюється, коли вночі земна поверхня та нижній прилеглий до неї шар повітря охолоджується. Водяна пара, що міститься в ньому, згущується. Так приземні тумани утворюються і над суходолом, і над водною поверхнею. Хмари утворюються, коли водяна пара переходить у рідкий чи твердий агрегатний стан – на значній висоті над землею. Основними компонентами хмар є краплинки води і кристалики льоду. Залежно від переважання тих чи інших, хмари бувають водяні, льодяні та змішані. Якщо ви слухаєте прогноз погоди, то вам точно траплялося слово «хмарність». Воно означає ніщо інше, як ступінь покриття неба хмарами. Та якими ж ті хмари бувають? Дивимось далі. Перші хмари, про які ви дізнаєтесь побільше, це шароваті та шаровато-дощові хмари. Вони низькі, потужні, часто мають сіре чи темне забарвлення і нагадують туман. Нагадують також горизонтальні смуги або шари і можуть закривати все небо. Ці хмари є змішаними і складаються як з краплинок води, так і з кристаликів льоду. З них випадають затяжні дощі, мряка або сніг. Вони утворюються на висоті до 2 кілометрів. При горизонтальних рухах двох шарів повітря, які мають різну температуру та вологість. А ці хмари ви могли помічати на небі у гарну погоду. Їх називають перистими. Ці хмари мають вигляд витягнутих білих смужок і схожі на пір'я. Вони легкі й прозорі, складаються переважно з кристаликів льоду, розміщуються на висоті понад 6 тисяч метрів. А тому опади з них на землю не потрапляють. Такі хмари, до речі, часто віщують нам зміну погоди, тож будьте до них уважними. Купчасті і купчасто-дощові хмари утворюються на висоті 2-5 кілометрів. Вони білі, поступово ростуть угору, і саме вони часто формою нагадують тварин, людей та інші цікаві об'єкти. Виникають над добре прогрітими ділянками земної поверхні, тому найчастіше спостерігаються влітку. Цікаво, що при зниженій температурі купчасті хмари темнішують, що є ознакою наближення грози.